Тернополянка Людмила Поліщук, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції, з 1991 року має статус особи з інвалідністю другої групи. Хоче їхати до подруги у Херсон. Жінка вперше намагається замовити пільговий квиток на сайті «Укрзалізниці». Людмилі Поліщук замовити квиток онлайн не вдалося. І сьогодні мені не вдалося. Але я сподіваюся, що на другий раз мені вдасться. Ну, не вдалося, може бути збій, програми, всяке може бути. Я на то ніколи не звертаю уваги. Якщо мені сьогодні не повезло, мені завтра повезе. Мені не конче, я пенсіонер. І в будь-який час можу поїхати. Директор Департаменту внутрішніх та міжнародних пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан пояснив, чому Людмилі Поліщук не вдалося замовити пільговий квиток онлайн. Бувають випадки, коли та чи інша особа з інвалідністю, конкретна особа з інвалідністю, не внесена до бази даних. У зв'язку з цим є на сайті у нас конкретний чіткий алгоритм, що треба робити і куди звертатись для того, щоб потрапити до цієї бази, для того, щоб мати можливість скористатися цим сервісом. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.